Єдиний в Україні музей бурштину 21 липня відновив свою роботу. Працюватиме так, як і до карантину – з 10 до 18 години. Вихідні дні – субота та понеділок. Як розповідає старша наукова співробітниця відділу природи Юлія Терешкович, екскурсійне обслуговування поновлять з 1 серпня, а зараз музей приймає відвідувачів оглядово. Приймаємо відвідувачів не більше 5 чоловік в музеї на 5 квадратних метрів одна людина. Потрібно бути в масочці, маємо в музеї свої антисептичні засоби. Так що чекаємо відвідувачів до нас в музей бурштину.